Панове, дозвольте. Да. Она журналист, она политик. Бывший журналист в прошлом, который умеет брать слово. Я зараз буду кричати, якщо ви не сказали. Тут только криком можно взять. Тренируйтесь, в парламенте будет покруче. Нам потрібен мир, так само потрібен мир, ясно, нашому президенту Порошенкові. Але мені здається, він припустився системної помилки на самому початку. Де є голос українського Донбасу? Не весь Донбас – це вбивці, гвалтівники, сепаратисти і так далі. Чому представників українського Донбасу не було з самого початку у Мінську? Якщо вже президент чи хто так вирішив, що буде домовленості, шукати будуть мир у Мінську, і далі, як навіть Білий Дім і всі інші кажуть, що ці всі закони є наслідком домовленості у Мінську, чи можна їх вважати такими, які мають місце бути і мають право, шанс на реалізацію, якщо там немає громадян України, представлених Донбасом, які не хочуть бачити сепаратистів, які не визнають Єркіна Стрілкової і так далі. Ми ніколи не договоримося з Путіним. І в Мінські переговори між Україною і Росією, а не між Україною і терористами. А от, кстати, у нас тут є чоловік. Київ з Луганськом всегда договорився. Із Мінська вернувся.